Я Луцишина Анастасія і приїхала в Ванкувер вивчати англійську мову. Взагалі я приїхала з невеликого містечка в Україні, Тернополя. І там я навчаюся у школі з поглибленим вивченням іноземних мов. Цього року нам була надана величезна можливість вивчати мову за новітньою програмою, яка введена в Ванкувері, програма SMART. Вона повністю відрізняється від старих програм, адже все відбувається на комп'ютерах. І ще більшою можливістю для мене було потрапити саме сюди. Мені надали таку можливість, я нею скористалася, і я на всі 100% вдячна за це. Тому що вже минулого року я пробувала так само вивчати мову за кордоном. Проте це було більше навіть не навчання, як відпочинок в англійському середовищі. А тут це школа, це уроки. Але крім того всього, ви не помічаєте якогось напруження, ви відпочиваєте. Ви бачите ці всі краєвиди і спілкуєтеся з людьми, які приймають вас такими, якими ви є. Я всім раджу приїжджати сюди і вивчати мову саме тут.